Якщо на рівні міста салют заборонили, то у дворах традиції ніхто не відміняв. У магазині піротехніки гаряча пора. Як користуватися оцим розмаїттям, розкажуть і покажуть залюбки. Це піротехніка, яка призначена для всіх людей, які старше 18 і в третьому стані. Ми довго з усіма піротехніками зустрічаємося і говоримо, які травми від піротехніки. Ніяких. От машин більше травм, ніж від піротехніки. Побутова піротехніка буває різна. Римські свічки різних розмірів, конусні фонтани, міномети та щось на зразок ракет. Спеціаліст запевняє, безпечне усе, тільки треба правильно користуватися. Інструкція є на кожному виробі. Потім бувають у нас, да? Шутіхи, то, що бігає, пригає, свистить, то, що на землі, то, що, в принципі, нічого не опасно, лиш би не держати в руках. Подожди, відбросили, все працює. Із фаєрверками та петардами слід поводитися максимально обережно, щоб не пошкодити упаковку, не надломити саму піротехніку та не обірвати фітіль. Залітання піротехнічних виробів у вікна або відкриті квартирки, які можуть спричиняти або якісь механічні пошкодження, або навіть виникнення до пожежі. По-перше, ні в якому разі не можна переносити піротехнічні вироби в кишенях, щоб їх не пошкодити. По-друге, не можна під час того, коли ви їх переносите або намагаєтесь щось з ними зробити, палити або користуватися відкритим вогнем. І ще категорично не радять самотужки розбирати піротехніку. Якщо раптом виріб не спрацював, до нього не можна наближатися протягом 10-15 хвилин. Потім таку піротехніку рекомендують залити водою та викинути на смітник. Ось і всі основні застороги, про які нагадують рятувальники та спеціалісти по фаєрверкам. Детальна інформація є на упаковках. Особливо допитливим дадуть додаткову інструкцію в магазині. Є сторона, про яку не говорять спеціалісти із піротехніки та рятувальники. У соціальних мережах та між собою військові та жителі Донбасу домовились. Вибухи під Новий рік швидше лякають, ніж радують. Я з дітками виїхала із Донецької області в Луцьк. Так ось, учора бахкали. Діти завмерли, я сама в шоці за дітей. Ховатися. Не бахкайте, будь ласка. Маленька Ніка з мамою приїхали з Горлівки. У їх квартиру поцілило з граду. Дівчинка теж спочатку завмирала від фаєрверків. Зараз звикла, каже мама. Дети, они не должны страдать от того, что происходит в нашем мире. Праздник должен оставаться праздником. Мы все знаем, что такое салюты. Мы всегда радовались, фотографировали их на телефоны. Лікарі також просять думати, де і коли салютувати. У 5-й міській лікарні лежать на зберіганні вагітні післяопераційні хворі, лікуються від нервових розладів та серцево-судинних недугів. Їм святкові вибухи ні до чого. І люди, які приходять з фронту, у нас, на жаль, також є такі пацієнти, це люди з досить тонкою, вразливою нервовою системою. І коли йдуть вибухи, коли йдуть постріли, це, мабуть, асоціюється з горем. І коли там біля листопаду йде якась гулянка і стріляють з петард, і у нас аж шибки здригаються. Лікарі просять не салютувати біля медичних установ.